Якщо ваші дії правомірні, то нема питань. Все одно повинні знати, що є така процедура акредитації, так? А чим ця процедура передбачена акредитації? Де в законі про здійснення держзакупівель сказано, що я повинен перед тим, щоб потрапити на розкриття, пройти якусь у вас акредитацію? Чи у вас є внутрішня якась процедура, я вибачаю? Чи ви чимось відрізняєтесь від тих, наприклад, від лікарні туберкульозної, де ми вже були? Там нормально це сприйняли, там теж є юрисконсульт, ніхто не ховався, і в нас ніяк... Я нормально не сприймаю. Ну, не ховаємо. Ну, в чому проблема? Ховатися ми хочемо просто свої посвідчення. Бачите, ми не зобов'язані ніякі посвідчення мати як такі. Як не зобов'язані? Ну, тому що... Ну, слухайте, шановні, ви що? Ну, у вас може бути посвідчення, тому що воно затверджено якимись внутрішніми інструкціями. А наша громадська організація посвідчення передбачає. А що у вас є? Ми, є посвідчення особи. Покажіть мені якусь акредитацію, покажіть мені якісь свідоцтво, покажіть мені, що ви уповноважені поробити. Ми вам скидували листа. Та мені той лист нічого не говорить. Я візьму, знаєте, скільки тих листів на друку? Шановний, які проблеми? Не шановний. Я вам кажу, я так. Займаю посаду, яку за ним відповідаю. У вас є посвідчення так, особи? Особи, давайте. Покажіть, Миколі Васильовичу, один і другий. Чуєш, так? Ви далі не допустите, так. Розумію, що хвилька пса називається. Ми повинні вас тоді... Паспорт. Це є посвідчення особи. Так. І це лист засвідчує, що ми є представниками цієї організації. Це все. Давайте. Давайте паспорт. А скажіть, відеоряд де буде викладений, чи де він буде доступний? На Ютубі, напевно? Ну, ні, ми потім будемо. Ні, бо просто... Ми маємо свій сайт. Хтось може не хоче в кадрі попадати, по особистих там якісь мотиваціях? Ні, закон це чітко передбачає, що ми маємо право знімати, і якщо є член комітету з конкурсних турів, то він має розуміти, що якщо вже він є членом конкурсних турів, то він... Апріорі вже погоджується на те, щоб ми його фіксували. Знімали. Воно все відкрито, нам нема чого скривати. Так що. Ну, ні. Я нічого, хай я не маю проти. Просто є процедура. Це сюди приймаємо. Добре, всі в принципі є. Так, будемо тоді розпочинати процедуру. Та яка різниця, Миколаївна? Тому що... А маєш наші, як туди сьогодні? Це, напевно, треба любові не представити людей, тому що хто ж... Я все розкажу. Добре, ми тоді будемо розпочинати процедуру розкриття конкурсних торгів. У нас сьогодні відкриті торги. Код класифікатора 21-22, препарати фармацевтичні і інші. Відповідно до вимог закону, в даному випадку ця процедура розпочинала ще по старому закону. Оголошення було оприлюднено у віснику державних закупівель за номером 107-491. Від 21 квітня 2014 року. В документацію з конкурсних торгів вносили зміни для того, щоб врахувати деякі нюанси, які, скажімо так, де були розбіжності по закону. І було призначено розкриття на 30 травня 2014 року на 12 годину. Подача пропозиції була до 9 години 30 хвилин. Станом на 9.30 було подано 4 конкурсних пропозиції. Була подана конкурсна пропозиція від приватного підприємства «Хімреактиви», вулиця Галицька, 67/103, місто Івано-Франківськ. Була подана конкурсна пропозиція від приватного підприємства «Біола», місто Львів, вулиця Римлянина, 5. Була подана конкурсна пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Єва Фарм», місто Львів, вулиця Левицького, 27-16. В даному випадку ця пропозиція була подана тільки на лот номер 1. І була подана пропозиція ТЗОВ «Медхім», місто Львів, проспект Чорновола, 45А, корпус 6. Я представник від зазначеної організації. Розкриття буде проводитись, скажімо так, в присутності членів комітету з конкурсних торгів, їх є всіх 5 осіб, в присутності керівника, і я представник юридичної організації, яка здійснює, скажімо так, юридичне забезпечення тендеру. Ще представтесь прізвище. Мене звуть Варламов Олександр Валерійович. Як організація ваша? Ми працюємо як фізична особа-підприємець Романюк Юрій Стефанович. Я там працюю.
Отже, розкривати пропозиції ми будемо в міру їх надходження. Першою надійшла пропозиція від КП «Хімреактиви». Розкриваємо її. Чесь, у мене є запитання. Будь ласка. Одне до членів комітету з конкурсних торгів. Значить, в статті 9 закону про здійснення держзакупівель, це до пана юрисконсульта в першу чергу звертаюсь, і в статті 27 закону про здійснення державних закупівель зазначено в цих двох статтях, що на процедуру розкриття можуть бути присутні. Зокрема, представники замовника, тобто члени комітету з конкурсних торгів, щоб це розуміли, представники учасника, які відповідно до документації конкурсних торгів мають надати відповідні документи, які засвідчують їхню особу. Я би вам радив їх перевірити, раз ви вже нас перевіряли. От, представники преси відповідно до закону про здійснення державних закупівель, стаття 9, і представники громадських організацій. І я хочу, щоб юрисконсульт пояснив, яким чином, на яких підставах юридичних знаходиться зараз представник пан Варламов. На підставі договору, який між нами укладений. А чи не за... Ну, я питаю зараз представника, замовника і... На підставі договору. І ви вважаєте, що це не суперечить закону про здійснення державних закупівель? Передбачено законом, що якою статтею, скажіть, будь ласка? Ну, я на пам'ять закону не викликав, але там закон. Але ви переконані, що це передбачено законом? Я зрозумів, добре. Тобто члени комітету не заперечують проти присутності цього представника юридичної фірми? Ну, у нас є угода. Є угода? Ні, ну, я змушений спитати, тому що ми дотримуємося закону і ми свої повноваження представили, яким чином, чому ми тут. Я перепрошую. Ви не є членом конкурсних турнірів. Ні, тому прошу не трактуватися. Ви можете спостерігати. Ви можете спостерігати. Але зауваження не вертатися в процедуру тендерного турнірів. Я тому я не хочу вмішуватися. Ну, прошу, ввести себе відповідно до свого статусу. Давайте зробимо це наступним чином. Давайте ми зараз проведемо процедуру розкриття. Давайте ми зачитаємо документи, зачитаємо ціни, і потім, якщо у вас будуть питання, ви зможете їх поставити, на них будемо відповідати. Добре? Добре. Вас попрошу. Що є учасники, всі чекають. Отже, перша пропозиція. Приватне підприємство «Хімреактиви». Пропозиція прошнурована відповідно до вимог закону. Є реєстр наданих документів. Зачитуємо документи, які подані в складі конкурсної пропозиції. Першим документом поданий реєстр. Другим документом. Наявність матеріально-технічної бази, необхідної для постачання товару з вказанням переліку обладнання. Повідомлення про підтвердження відповідності товару за пропозицією конкурсних торгів технічним, якісним та іншим характеристикам гарантійний лист від учасника. Довідка про гарантії залишкового терміну придатності товару. Довідка про гарантії наявності сертифікатів якості та інших посвідчень на товар. Я перепрошую вас, в принципі, відповідно до закону, документи, в принципі, вважаються комерційною таємницею, ви не можете їх знімати. Якщо ви хочете, ви камеру в куточку поставте, але документи ви не можете знімати, тому що не можете. Тому що оцінка – це комерційна таємниця. Оцінка відбувається, так, ви можете встати там, можете знімати, але знімати документи ви не маєте права. Руслан, маю право чи ні? Нічим це не передбачимо. Ми маємо право фіксувати будь-якими засобами. Розумієте просто, в чому справа? Тендерний комітет буде здійснювати, комітет з конкурсних торгів буде здійснювати оцінку документів. І справа просто в тому, що ну, ви не маєте права, скажімо так само, бути з ним ознайомлені. Це не передбачено. У мене досвід вже 6 років закупівлі. Я знаю, що я маю. А якщо, скажімо так, тут є документи, які містять гриф, наприклад, таємно. Якщо, скажімо, є документи, які ну, учасник не хоче, щоб ви, наприклад, з ним ознайомлювались. Це не передбачено, скажімо, законом, що ви можете дивитися ці документи. Закон передбачає, що має право відомості фіксації. Ну, будь ласка, ми просимо, ви собі скажете в куточку, просто фіксуйте процес, але фіксувати документи ви не маєте права. Це юридична норма. Добре, продовжуйте. Законодавство. Я просто попрошу. Можна? З вами тоді поміняємось. Тому що просто потім учасники напишуть скаргу в прокуратуру, просто в комітету будуть проблеми. Не мати. Я...
Отже, лист роз'яснення, що зазначений вид діяльності не підлягає ліцензуванню. Довідка про працівників підприємства. Довідка про наявність документально підтвердженого досвіду виконання аналогічних договорів. Копія договору поставки товарів. Ще одна копія договору поставки. Лист-відгук про співпрацю. По двом угодам, які були подані. Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Це останній звітний період. Звіт про фінансові результати. Довідка з податкової інспекції. Відсутня заборгованість зі сплати податків і зборів дійсно до 6 червня 2014 року. Довідка з банку про відкриття рахунку та відсутності заборгованості по кредитам. Довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Ким видано? Головним управлінням юстиції в Івано-Франківській області. Зазначене підприємство в реєстрі організацій, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, відсутнє. Довідка з управління інформаційного аналітичного забезпечення МВС України в Івано-Франківській області. До кримінальної відповідальності не притягується, засудженим за кримінальну справу не значиться та в розшуку не перебуває. Інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. В реєстрі така інформація відсутня. Доручення. Наказ про приступлення до обов'язків керівника. Статут приватного підприємства «Хімреактиви». Копія витягу з єдиного державного реєстру. Свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Інформаційна довідка про підприємство. Конкурсна форма пропозиції. Цю ми зачитаємо пізніше. Основні умови договору про закупівлю. Технічні вимоги на предмет закупівлі. Це все. Отже, ціна пропозиції. Лоти, так. Учасник подає пропозицію на 2 лоти.
Отже, пропозиція по лоту номер 1 становить 41 тисяча 5 гривень, в тому числі вата, ціна за одиницю 77 гривень 68 копійок і марля 4 гривні 33 копійки. І лот номер 2. $557,638 без копійок. В складі пропозиції учасника відсутні документи, передбачені додатком другим документації з конкурсних торгів, а саме довідка в довільній формі про службових посадових осіб і довідка в довільній формі з інформацією про акціонерів. Буде зазначено, що така пропозиція не відповідає вимогам документації з конкурсних торгів. Там ще копія витягу з єдиного держреєстру на історії. Ми зачитали, але справа в тому, що законом передбачено, що перевіряється наявність документів, зачитується ціна, правильність документів перевіряється на етапі оцінки. Дійсно зазначили, що є таке порушення, на етапі оцінки буде в протоколі відміни буде передбачено, що цей документ не відповідає вимогам. Наступна пропозиція – приватне підприємство «Біола». Прошнуровано, пронумеровано, є реєстр документів. Отже, в складі пропозиції учасника є наступні документи. Конкурсна форма пропозиції, яку ми зачитаємо пізніше. Відомості про механізми і обладнання, необхідні для постачання товару. Гарантійний лист щодо наявності сертифікатів якості та реєстраційних посвідчень на товар, які будуть надаватись на кожну партію, що буде постачатися. Довідка про працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Відомості щодо виконання аналогічних договорів. Договір поставки, копія такої угоди. Ще одна копія договору поставки. Відгук. Першій угоді. Відгук по другій угоді. Мати процедуру, а не документи. Я бачу, що у вас на екрані документи зникли. Ну, а як це відрізнити? Процедуру від документів? Від документів зникли. Це нічого не розуміє. Скажу, хто вас є? Ахметов? Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва. Та й снімає. Це не в нас справа, це справа. Це ж є конфіденційні, які надавалися ж документи, вони можуть оскаржити і... Інформація, що не надається звіт про рух грошових коштів, так як підприємство є малим. Довідка про відсутність заборгованості. Заборгованість відсутня, довідка дійсна до 1 червня, нотаріально посвідчена копія таких документів. Копія довідки з банку, відкриття поточного рахунку, нотаріально посвідчена копія.
І оригінал довідки з банку про відсутність заборгованості по кредитам. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. В реєстрі така інформація відсутня. Довідка з управління інформаційно-аналітичного забезпечення ГМВС України у Львівській області. До відповідальності не притягується, знятою не погашує судимості, немає в розшуку, не перебуває. Нотаріально посвідчена копія такої довідки. Інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Такої інформації в реєстрі немає. Нотаріально посвідчена копія. Довіреність на представлення інтересів. Рішення засновника. Статут.